десь першу програму із циклу «Червона рута 97». І це був гурт із Луцька «Тартак». А далі у нас ще одне знайомство. Знайомство із ще одним лауреатом першої премії, але на цей раз у жанрі популярної музики. Коли вона їхала на фестиваль «Червона рута», уже всі пророкували їй перемогу. І коли так справді сталося, як не дивно, це не викликало ніяких пересудів. Це сталося так, тому що вона дійсно заслуговувала на перемогу. Тому що вона дійсно зірка української музики. Тому що мова йде, я впевнений, що ви вже здогадались, мова йде про Катю Чілі. Її музика – це не просто автентика, яка зараз дуже модна і якою, в принципі, зараз нікого не здивуєш. Її музика – це поєднання минулого, звідки взята ця музика, звідки прийшли ці пісні, і сучасного. Коли Катя виходить на сцену, люди відчувають подвійну енергетику. Перша енергетика – це та, яка охоплює цю музику ззовні, яку бачать всі і відчуває кожний. Друга енергетика – енергетика самої Каті. Коли вона входить у цей стан, її голос починає звучати зовсім містично. І якщо комусь із вас вдасться відчути цю внутрішню енергетику, увійти у цей світ, він не тільки відкриє для себе нове звучання її музики, але й зможе відчути по-новому все те, що відчуває сама Катя. У повсякденному житті Катя Чілі дуже мила і приємна дівчина. Ніяке зло її не може торкнутися, тому що вона сама ніколи нікому зла не бажає. Для вас співає Катя Чілі. We'll be right back.